Так, друзья, продолжится у нас шостый тур. Це група Гай. У нас наступний поєдинок — художники проти Бряна. Проти лідера Чап Валентин Сопільня. Тобто дуже довго думав, як розігрувати. А тут класно, Шукалов, забивати потрібно. АМ Естейт та Х'юман грали. АМ Естейт здобув. Останній Писарєв. Пименов на перед стартом цього ігрового дня у нас був. І не влуч. Лаус. Можна пробувати. Тут пощастило, що... Швець. Лаус. Максим Вовченко, Семен Вовченко, Олексій Лунін та Олександр Антонов. Така. Ну тут момент забити потрібно. От коли саме нужний, потрібний момент, от щойно з'явився. Ну буквально скільки там, 10-12 секунд вигравав. Вигравав тут. Шукалов. Писарєв. Зелений. Андрієв. Іманов. Незручна передача. Лаус з лівою пробиває. Більше ми їх попив. Я чіп забити. Порожні ворота! Жовта карта буде. Цілком справедливе рішення. Розігріш удар. Шукалов. Пробивати потрібно! Дмитро! Що робить, сам розібрався з епізодом. Так, 6-1 рахунок був. А тут за спину вискочив Вовченка. Семен пробиває. Піманов дуже блин. Так, дешать, стрибу. Програли Піманов. А тут як так? Шукалов, потрібно оформлювати. Зелений. Швець забиває Олексій. Прямо в дев'ятку і зрідний рахунок. Це навіть краще рішення. Кот! Вадим Кот! Контратака! Ну і просто з кам'яним обличчям все спокійно. Ну. Цієї контратаки вгадав просто відповідно. А тут вже потрібно забити. Шукалов 4-2. Казав би навпаки 2-2. Зрівняв. Михайлюк. Передачу потрібно віддати, ну як так? Шукалов. Є кот, отримує передачу і... На цьому все, художники здобувають перемогу з рахунком 4-2.
друга поразка у чемпіонаті. Піара кожного. Закручується у нас боротьба за найвищі місця проти до максимуму.